по роботі комісії ми відзначаємо набагато кращу і набагато злагодженішу роботу як дільничних виборчих комісій, так і територіальних виборчих комісій. І вже, що є досить таким суттєвим здобутком, міська виборча комісія Чернівецька вже на ранок оголосила офіційні результати. І можу сказати, що це, напевно, більше є якраз заслуга наших спостерігачів, оскільки вчора, прибувши після підрахунку голосів на дільничних виборчих комісій в Чернівецьку міську виборчу комісію, ми не виявили жодного члена виборчої комісії. Після чого почали з'ясовувати, де члени виборчої комісії поділися. Виявилося, що вони вирішили собі зробити, ну вони не називали це перервою, але сказали, що вони продовжать роботу на наступний день з 10 години ранку, тобто сьогодні. Відповідно до закону України передбачено, що виборчі комісії проводять засідання безперервно, і вони не мають права оголошувати ніякі перерви і повинні працювати на прийом протоколів. Після чого наші спостерігачі почали складати акт, і в ході складання акту все ж таки члени міської виборчої комісії вирішили зібратися на засідання виборчої комісії. І завдяки цьому вже до 5-ї години ранку, чи до 6-ї години, так? Ну, на 6-ту годину ранку ми вже мали офіційні результати по всіх трьох районних виборчих комісіях, і був вже складений протокол Чернівецької міської виборчої комісії.